бачите вам за чим відрізняється самостик. Як обстановка, так от комусь лавочку постара було переставити звідси сюди, а чого би ні. Так от тут не проходили, заможували, слід пам'яті кучиться. Такий собі, ну, в стилі, як ми називаємо соцреголізм, 70-ті роки, 80-ті, але, в принципі, дуже-дуже цікавий. Пам'ятник людині, в якої виникло запитання. Вона протягує руку до неба, шукає, чи відповідь. Це запитання є людині. Чому саме тут? Тому що тут відбувалося віче. Соня, ти знаєш, що інтернет був не завжди? Знаєш, чуєш? Історії вчили нас, так? Власне. Соня каже, чули ці історії, що інтернет був не завжди. Так от. Так ось, а що робили люди, щоб дізнатися, наприклад, столицю Аргентини? Багато. Вони брали... Тобто, де вони отримували ту інформацію, енциклопедичну інформацію? Вони... Там би то черга стояла. Думати не треба, так? Бомбардіра, так, сюди на уроці. Тут всюди, як ракета, не бачиш? Не боїтесь? Ні, не бачиш. Так от, а чого бояться привид, як ви думаєте? Світло. Буде страшно. Світло, правильно. Вони бояться світла, тому у нас є ось ця гасла. Лампа для того, щоб відлякло. Але було їх багато. І по методам дедукції, пам'ятаєте, якщо Блохомс зазначав ззаду наперед це, так? Можна визначити, де вони були. Тобто, де найбільше світла? От подивись. На цих вулицях не були? О, ні, ні, не були. А подивись по всіх вулицях, на які вулиці не були? О, там. Ні, це логіка. Там, де найбільше освітлено, там були привиди. Тому і там ця вулиця, не дивись. Оця вулиця, вона допікова. І вона називається, так називається, піша. Тому... Вулиця, якою ніхто не користується, ось цієї нашої землі. А вулиця, якою ніхто не ходить, там був привид. Це був привид старої бабці. Як і мене бабці. Баба? Стюпка. Так. Ішла стара бабці. Вона була спала. Подати до школи. Та людина, дитина поверталася через 4 роки, могла бути єдиною в тому селі, яка вміла писати, читати, листа якогось перекласти. Вона була, по-перше, забезпечена майбутнє, по-друге, на її сім'я. Ото, ось такі сестри Бенедиктин займалися такою дуже благодійною справою. А чи добре вчитись багато чи ні, я не знаю. Недавно я з одної сторони. Дай автомобіль, дорогий, якісний. Автомобіль. Так, Тетяна Пішовки, як ви, і Іван, звичайні вознайчі. Їхав того дороги, тим пан того Івана питає. Іване, скільки років ти вчився? Завжди бозначий каже. 4, прошу пана. Він же був грамотний. Вважав його, звісно поважала. І що цей багатій йому відповідає? А знаєш, Іване, а я 18 років вчився. А що пан, на що цей возничий, зник, Іван, таку репліку дає? То ви фест-турний були, пан. Тобто, ну, всі хороші. Ти вбив, так? Оця вулиця називається? Чому вона так називається? Перерви, це на світло, сніг. Та самка хотела з Буковель, так? Я вам налив. Я вам скажу, чому? Але за однією умовою. За однією умови, скажу, чому вона так називається, тому що площа, на якій були, називається Вічева. Ви знаєте, чому Вічева, так? Тому що там було з Вічева. Кожна назва має якесь своє історичне погодження. Вулиця Сніжна називалась так, продовжу далі, за умови, що ви, проходячи нею, будете зберігати спокій тишу, тому що тут живе моя тюрма.